губернатор Миколаївщини Олексій Савченко інспектує проблемні об'єкти Миколаєва. Цього разу він перевірив, як триває будівництво спортивного комплексу в парку «Перемога». До чого дійшли на виїзній нараді, знають наші кореспонденти. Будівництво спортивного комплексу Миколаївської дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву з фехтування почали ще 4 роки тому. Але через проблеми з фінансуванням донині так його і не завершили. Каталізатором відновлення будівництва стало руйнування старої фехтувальної школи на розі вулиць Великої Морської та Пушкінської. Ми приступили в 2013 році ще. Потом остановилось из-за отсутствия финансирования. В этом году опять выделили деньги, финансы, и мы где-то в июне месяце мы приступили повторно, ну как приступили, вернулись обратно доканчивать то, что было начато в 2013 году. Огляд будівництва почали з під'їзних шляхів. Але, звісно, найголовнішим об'єктом інспекції стала будівля спортивного комплексу. Після ретельного її огляду та отримавши всю необхідну інформацію від підрядника, Олексій Савченко заявив. Ми маємо від сьогодні 2 тижні на добудову благоустрою. Ми маємо 25-27 листопада, це по будівельним роботам. І 25-27 грудня вже ми повністю здаємо об'єкт. Тож навіть сутінки не завадили визначитися з результатами огляду будівництва спортивного комплексу. Ми визначились по всіх питаннях, все відбувається в штатному режимі, я задоволений. Нормальна співпраця відбувається з міською владою, нормальний підрядник, я всім дякую. Попри те, що все йде за планом і порушень з боку підрядника не виявили, Олексій Савченко заявив, наступний візит на будівельний майданчик відбудеться вже зо 2 тижні. Олександр Гордієнко, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.